Центр масової вакцинації, відкритий тиждень тому у Запорізькому торгово-розважальному центрі «Сітімол», відсьогодні працює з 10 до 17.30. Зараз тут прищеплюють вакциною Pfizer. Троє з тих, хто сьогодні зареєструвався і пройшов вакцинацію, дізналися про те, що щеплення можна зробити у робочий день випадково. Узнала совершенно случайно, сьогодні посещаю больницу свою. Зовсім випадково, відвідуючи лікарню свою, дізналася, що тут у певний проміжок часу можна зробити щеплення. Хоча ми зареєструвалися через додаток «Дія» і протягом вже, напевне, місяця чекаємо запрошень, поки не було. А от сьогодні випадково дізналася і дуже цьому зраділи. Мінімальний час сьогодні витратила. Дуже рада, що це майже не затримало мене. Ми самі прийняли рішення вакцинуватися Pfizer, тому що ми хотіли... Ми самі з дружиною вирішили вакцинуватися, вона теж тут. Ми вже прищепилися, бо ми хочемо поїхати до Німеччини, де наших дітей, а там з цим суворо. У мене вже дорослі діти і внуки. Взагалі-то в нас дорослі діти. Чоловік от сидить поруч. Діти кажуть, щоб ви не захворіли, йдіть на щеплення разом. Я побачив сьогодні, що я знав, що вони працюють в суботу. Я просто побачив, зайшов сюди в магазин за покупками, дивлюся, центр вакцинації працює і черги немає, ну одна людина. Я спитав, а нам можна прищепитись? Кажуть, заходьте, будь ласка, зареєструйтеся, і ми зайшли. За вихідні 912 чоловік. Минулих вихідних було 912 людей. Це чітка конкретна цифра. Саме тут 912 осіб протягом двох днів. Щоб ви розуміли, середня кількість вакцинованих у звичайні дні – це 100 людей щодня. Ніхто не сварився, не лаявся. Всі покупці тут із розумінням ставилися. Наприклад, до літніх людей, до тих, хто з дітьми приходив. Бо малечу немає з ким залишити. Відтепер всі охочі вакцинуватися від COVID-19 віком від 18 років, незалежно від соціального статусу, можуть записатися телефоном на заздалегідь призначений час або прийти до пункту масової вакцинації без попереднього запису. Із Запоріжжя на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2, номер 8 посередам і номер 10. На базі Центру молоді. Всі центри найближчим часом будуть працювати щодня, не тільки на вихідні. Люди можуть спокійно звертатися 0800-60-20-19, я навіть запам'ятав телефон вже, записуватися, але так само спокійно взяли все-таки масочку, паспорт, ідентифікаційний код, прийшли і спокійно вакцинувалися. До кінця року в Україну завезуть 47 мільйонів доз вакцин, повідомив голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Старов. За його словами, цього вистачить для того, щоб зробити щеплення більшості дорослого населення України. Герман Дубінін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.